Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні середа, 20 травня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку, як завжди, коротко про основне. В Чернівецькій області копання криниці закінчилось трагедією. Загинули три людини. В Хотинському районі піротехніки вилучили та знешкодили три артилерійські снаряди часів Першої світової війни. У дворику ратуші відбулось нагородження переможців всеукраїнських конкурсів та олімпіад. В Чернівецькій області копання криниці закінчилось трагедією. 19 травня близько 17 години до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в селі Стара Жадова на одному із хуторів під час виконання робіт із копання криниці загинули три людини. Що стало причиною трагедії та як все трапилось? Дивіться далі. На хуторі поблизу села Стара Жадова, що в Чернівецькій області, у вівторок увечері четверо чоловіків копали криницю, коли раптом одному із них, який перебував на глибині 8 метрів, стало зле. Мій плем'янник стрикає, поняв, що я вже не говорю. І ми по підпахі мене і з бунаряком махом мене витягнули. Витягнули, сіли, перекурили, я віддихнув, мене трясло, я відійшов. Коли той стрикає, махом там за півминути. Не говорю вже, тоді цей мій плем'янник за ним, а брат третій йде за ним вже. От не говорить один, ні другий, коли вже всі три не говорять, я тут сидить, Коля це називається. Я кричу бігом, він прибігає, йде бере жінку і чоловіка, і драбину. Я туди біжу, два метри не доходжу, не дає мені дих, я по драбині вийшов. Загиблі чоловіки були 1954, 73 та 82 років народження. До того ж, двоє із них – батько та син. Місцеві мешканці повідомили про події рятувальників та швидку допомогу. До їхнього прибуття селяни намагались витягти людей – самотужки, але спускаючись на глибину 2 метрів, відчували сильно за духу. При прибутті до місця виклику було встановлено, що в керниці знаходяться три чоловіка в непритомному стані. Зразу ми включились в органи захисту дихання і рятувальника спустивши, достали одного потерпілого, другого і третього. Після чого їх було передано в руки медикам, які вже, на жаль, не змогли нічого зробити. Тут багато було мешканців села, які прибігли на допомогу, але, на жаль, вони нічого не могли зробити. Вони поставили драбину і, спускаючись 2 метри від першого кільця, почала голова крутитися, вони мусили влазити наверх. Серед свідків цієї трагедії був і Василь. Чоловік розповідає, що територію, на якій копали колодязь, орендував один із фермерів і планував там вести господарство. Василь згадує, що у день трагедії побачив на дорозі рятувальників та медиків і спочатку подумав, що десь трапилась пожежа. Минуваю йду, пішов туди, то там вже пожарники вже лазять туди і витягують. І так. Так по одному витягнули, щоб все там вже не було куди. Там цей чоловік, що взяв то в оренду, він мав свині там тримати. Нам вдалося відшукати будинок одного із загиблих чоловіків. Там нас зустрів Сидір. Він тут проживав 1,5 року після того, як осироців. Хлопець розповідає, що покійний Валерій був турботливим батьком і доброю та чуйною людиною. Валера був дуже хороший чоловік. Він дуже дбайливо ставився до сім'ї, турбувався про неї. Він завжди хвилювався, щоб діти поїхали в училище, бо всі діти були, в нього 3 дітей всі на учобу їхали. Щоб ніхто не поїхав без копійки в кармані, щоб ніхто голодний не поїхав. Ніхто, щоб у городі ніхто не сказав, що о, приїхали бідняки. Він хоч сам, він робив на полорамі, тяжко робив. І заробляв, теж були моменти. Ну, він завжди старався, щоб гроші були вдома, щоб хоч щось дати своїм дітям. Було таке, що сам деколи не доїдав, але головне, щоб дітям було добре. Попередньою причиною загибелі людей є отруєння болотними газами. Наразі їх тіла направлено на судово-медичну експертизу в місто Сторожинець Чернівецької області для встановлення остаточної причини смерті. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». 19 травня в Вінницькій області в ДТП потрапив автобус з сполученням Чернівці-Севастополь. В транспорті перебувало 37 пасажирів, 3 з яких загинули на місці трагедії.
За попередніми даними, причиною аварії є несправність автобусу. Детальніше дивіться в нашому сюжеті. Аварія трапилася на автодорозі поблизу села Нові Обіходи Немирівського району. Рейсовий автобус марки «Мерседес», перекинувшись кілька разів, впав на узбіччя траси. Внаслідок ДТП загинуло троє людей – дві жінки та чоловік. Вінницьким правоохоронцям вдалося встановити особи загиблих – чоловік та дружина віком близько 60 років з Черкаської області та жителька міста Саки Автономної Республіки Крим 1969 року народження. Мешканців Чернівецької області серед загиблих немає. На даний час триває працює слідчо-оперативна група та триває розслідування, тому уточненої інформації я зараз нею не володію. Згідно оперативної інформації, значить, технічна несправність автомобіля стала причиною дорожньо-транспортної пригоди. Цей маршрутний транспортний засіб підлягає ще там криміналістичній експертизі на предмет виявлення проблеми в технічному його стані. Та по результатам, ну, десь невдовзі, там слідчий Вінницької області вже виїжджає в місто Чернівці та для проведення оперативних дій напряму на підприємстві, якому належить даний автобус. Всього в автобусі перебувало 38 осіб, 10 з яких було госпіталізовано. За оперативною інформацією та за словами очевидців, водій знаходився в адекватному стані та правил дорожнього руху не порушував. За попередніми даними, причиною ДТП є несправність автобуса. Що стосується фірми-перевізника, яка є власником транспорту, то директор підприємства про те, в якому стані знаходиться автобус, коментарів не дає. Щодо даної ситуації, в нього своя думка. Коли перевізник піднімає проблему, що немає ні хрена дорог, 2 роки ніхто їх не робить, а крадуть мільярдами. Телебачення каже, що у нього немає, говорю, часу зараз, це проблема. То от, коли телебачення не шукає сенсації, загинуло троє людей. У мене всі проблеми звертаються, дуже багато. Я її не вибрав, і тим, що я вам дав інтерв'ю. Вони загинули, хто винуват, водитель чи не водитель, говорю, розбереться в суд. Тоді будемо виясняти. Але телебачення, я 100% не дам порезувати цю ситуацію. На даний час призначено ряд експертиз, в тому числі і на технічний стан автобусу. За результатами слідства буде з'ясована причина аварії. Посилаючись на сайт УМВС у Вінницькій області, правоохоронцями було відкрито кримінальне провадження за частиною 3 стаття 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки, що спричинило загибель кількох осіб. За таке правопорушення передбачено покарання до 10 років позбавлення волі з позбавленням права керування транспортними засобами на строк до 3 років. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В Хотинському районі піротехніки вилучили та знешкодили 3 артилерійські снаряди часів Першої світової війни. Один вибухонебезпечний предмет був виявлений у селі Малинці, 2 інших – у селі Зарожани. Подробиці дивіться далі. Днями в селі Малинці Хотинського району місцевий мешканець виявив невідомий предмет, який ззовні нагадував вибухонебезпечний. Чоловік одразу ж повідомив про знахідку працівників міліції, які, в свою чергу, зателефонували до Народної служби порятунку. На місце події були направлені фахівці групи піротехнічних робіт управління ДСНС України в Чернівецькій області. Рятувальники встановили, що цей предмет є артилерійським снарядом калібру 76 мм часів Першої світової війни. Ми їхали в машині двоє. Завжди їду в машині, люблю дивитися направо. Дивився направо, дивлюся, яка железяка, я люблю збирати там копійки, старовинні, це все. Тато став, чуть вернув назад, подивився, а там кік снаряд. Піротехніки також провели додаткове обстеження прилеглої території, в ході чого вибухонебезпечних предметів більше не виявили. Наступного ж дня в селі Зарожани Хотинського району під час проведення земляних робіт на присадибній ділянці були виявлені 2 артилерійські снаряди калібру 76 мм часів Першої світової війни. Косив город та й зачепив щось металічне, подивився, відкопав, то мін, та й позвонив на службу рятувальні 101. Рятувальники вилучили дані вибухонебезпечні предмети та провели додаткове обстеження прилеглої території, в ході чого інших небезпечних знахідок не виявлено. Всі вибухонебезпечні предмети знешкоджені у встановленому порядку. Даний вибухонебезпечний предмет становить небезпеку, тому що при необережному поводженні з ним може статися вибух. А дальність розльоту осколків даного вибухонебезпечного предмету становить до 700 метрів. При виявленні вибухонебезпечних предметів слід дотримуватись правил безпеки. В жодному випадку не можна їх торкатись чи намагатись розібрати. Місце знахідки потрібно огородити, після чого слід відразу зателефонувати до Народної служби порятунку 101. Дар'я Товпіч, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Із значним підвищенням температури на вулицях Чернівців не зменшилася кількість людей, що пропонують сільськогосподарську продукцію власного виробництва. В місцях найбільшого скупчення людей продовжують продавати молоко, сир та інші молочні продукти, які швидко псуються. Чи безпечно купувати на вулиці, дізнавались наші кореспонденти. Що, старанішне молоко? А скільки ми? Старанішне. Рано вдає. А скільки годин продаєте вже? Від ранку. Але воно не спорті. Щось домішуєте до молока? Бо що, хлопці? Небагато важить. Попробуєш і скажеш, що добре, та баба казала. Ну, воно безпечне, не можна отравити? Безпечне, по правді, так. Перед Богом, не то, що перед тобою. Від ранку, так? Да? Ні, перше. А що, пробуйте, це не добре. Пробувати не можна. А що? Вірне, добре молоко. Не спорчене, нічого? Ні, ти що? А в магазині? Можна його? Наберіти. Так, люди, що продають на вулицях сільськогосподарську продукцію, переконують покупців у якості та безпечності пропонованого. Насправді ж, окрім недотримання правил зберігання та антисанітарних умов, така продукція стає особливо небезпечною із підвищенням температури. В першу чергу це стосується молока. За словами начальника санепідемуправління, така продукція може загрожувати здоров'ю покупців. Продукти, які зберігаються при високих температурах, в них створюються умови для розмноження мікроорганізмів, збудників гострих кишкових інфекцій. І тому, якщо молоко зберігається при високих температурах, в ньому можуть розмножуватися і накопичуватися збудники гострих кишкових інфекцій. За словами санепідеміолога, ця продукція не проходить перевірок якості та не має відповідних дозволів чи маркування, тому є небезпечною. А зі зростанням температури цей показник зростає вдвічі. Варто також зауважити, що для того, аби молоко не псувалось, продавці часто вдаються до хитрощів та додають різні домішки. Якість такої продукції гарантувати не може ніхто. Тому санепідеміологи не рекомендують купувати молоко на вулицях. Люди мають купувати молоко в місцях торгівлі, де створені відповідні умови, де є відповідне маркування, етикетка, де є відповідний, ну скажімо так, дозвіл на торгівлю, де той, хто продає молоко, відповідає за його якість, за безпечність. Для того, щоб зменшити кількість торговців сільськогосподарською продукцією на тротуарах міста, а разом з тим і загрозу здоров'ю чернівчан, планують проводити додаткові рейди за участі міліції та санепідемслужби. Як альтернативу, влада пропонує реалізовувати таку продукцію на ринках. Ми будемо організовувати рейди, хоча зрозуміло, що це таке питання неоднозначно. З одного боку, люди підробляють в наш цей простий час, але з іншої сторони ми маємо розуміти, що це несе небезпеку для здоров'я чернівчан, тому це аномально. У нас є достатньо на ринках міських міст для того, щоб здійснити торгівлю власним молоком і все інше під наглядом санітарних лікарів. Це будуть спільні заходи і міліції, і санітарних служб, і міських служб. Самі ж чернівчани на запитання, чи бояться купувати молоко на вулиці, відповіли по-різному. Боюсь, звісно. Боюсь, більше в магазині купляю або в знайомих. Його треба пробувати. В магазині береш, воно запаковано, і де наливали, не знаєш. А якщо бачиш руки хазяйки і так далі. Ну, на вулиці ні, але на базарі десь там купуємо. Я думаю, що це тому, що, ну як, альтернатива наш яка? Дорога ж. Іван Бочолинський, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Про небайдужість суспільства до проблеми ВІЛ позитивних людей, а також про роботу Чернівецького обласного відділення Всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ-СНІД. Цього вівторка в програмі «Вільне слово» на радіо «Блиск ФМ» говорив керівник напрямку по роботі із засудженими Чернівецького обласного відділення Всеукраїнської мережі людей, які живуть з ВІЛ-СНІД, а також соціальний працівник цієї організації. За офіційною статистикою, в Україні проживає близько 230 тисяч ВІЛ-інфікованих людей, з яких 760 мешкають в Чернівецькій області. Організація під назвою «Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ-СНІД», допомагає не тільки ВІЛ-інфікованим людям, але й хворим на туберкульоз. Це підтримка та контроль за прийомом препаратів на амбулаторному етапі лікування як просто хворих на туберкульоз, так і хворих на коінфекцію – це туберкульоз плюс ВІЛ. Плюс паралельно, ну, крім нашої Чернівецької області, наше відділення працює в Івано-Франківській, Тернопільській та Закарпатській області. У нас є такі консультації, консультація психолога, соціального працівника, безкоштовна консультація, це всі консультації безкоштовними, юриста. У нас є
продуктові набори, які ми залучаємо для тих людей, кому вони дуже потрібні. Ліками так, але ми співпрацюємо ще з фондом Олени Пінчук, тобто у нас коштів немає, але ми є як посередником, тобто через нас направляють кошти, за які ми можемо закупити ліки для них, якщо вони є дороговартісні. Що ж до статевих контактів, то найбільший ризик – підчепити ВІЛ-інфекцію у людей, які займаються анальним сексом. Другий – це йде. Оральний, самий безпечний – це вагінальний статевий контакт. В принципі, якщо людина займається сексом з презервативом, ризик передачі інфекції зменшується. Тобто, наскільки діє презерватив, там 87%, настільки, в принципі, і захищена людина. Серед ВІЛ-інфікованих людей, які проживають на території Чернівецької області, є і переселенці. Таких сьогодні 16 чоловік. Психологічний стан є досить такий крихкий, тому що є багато тих, які тільки виявлені. Тобто, виявляєте собі, якщо, наприклад, приїхала жінка, вона вагітна і виявлено те, що в неї є ВІЛ. Тобто, це подвійне навантаження, не тільки ВІЛ, а те, що вона переїхала, вона не знає, як їй бути, де їй бути, в неї, можна сказати, істерика. Зараз стан є досить стабільний з тим, з ким працюємо ми, з ким працюємо коло, але все одно їм досить тяжко адаптуватися до нашого середовища. Звісно, вони звикають, але є деякі проблеми, наприклад, які пов'язані з роботою, як на них відреагують, але нам дуже допомагають, тобто вони самостійно багато роботи виконують. Також серед нещодавно виявлених ВІЛ-інфікованих є і бійці АТО, які повернулись в Чернівці. Це, можливо, були якісь медичні маніпуляції, можливо, це там при отриманні якихось поранень, при наданні тої ж самої медичної допомоги. В принципі, шукати в цей момент, коли людина вже має ВІЛ-інфекцію, шукати винних, це ж саме, що шукати голку в стогі сін. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Чернівцях розпочала діяти громадська організація «Донбас Український». Її мета – допомогти переселенцям із східних регіонів пристосуватися до нашого міста і стати частиною Буковинської громади. Про це вони розповіли на прес-конференції в стінах Чернівецької облдержадміністрації. Детальніше – далі в сюжеті. «Донбас Український» – ініціатива переселенців, які опинилися у Чернівцях через відомі події на сході України. До складу організації увійшли бізнесмени, лікарі, викладачі, професори, музиканти та інші представники інтелігенції Донбасу. 3 місяці тому переселенці зібралися для того, щоб допомогти таким, як вони, знову стати на ноги і почати нове життя. Ціль нашої громадської організації – це зібрати возле себе активних людей, які готові стати на ноги, відкрити бізнес свій, допомогти їм в цьому. Сориентироваться по тому, что здесь можно открыть, также добиваться, чтобы наши люди получили жилье. Проблема житла прямо пов'язана із труднощами працевлаштування. Роботи або немає взагалі, або пропонують таку, де заробітна плата не покриває навіть типових побутових витрат. Проте керівники організації розуміють, що вирішення цього питання залежить не тільки від місцевої влади, а й від них також. Если мы говорим об устойчивом системном решении наших проблем, их не решит за нас никто. Нам нужно объединяться, становиться на ноги здесь и предлагать что-то местным громадам, какие-то интересные предложения, которые бы позволили людям, местным людям понять, что переселенцы – это не только проблема, но это и ресурс. Поряд з цими проблемами важливими також залишаються питання психологічного навантаження і правового захисту, а також адаптація переселенців у чернівецькій спільноті. Для ефективної діяльності до нової організації планують залучити людей різних категорій, особливо молодь. Тетяна Верещинська, Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В Чернівцях провели зустріч представників майже всіх молодіжних громадських організацій міста. Під час зустрічі активна молодь та студентство мали змогу краще познайомитись та, що найголовніше, обговорити перспективи майбутньої співпраці. Детальніше дивіться далі. За ініціативи управління молоді та спорту Чернівецької облдержадміністрації у бізнес-центрі «Горизонт» відбулась зустріч знайомства між представниками чернівецьких молодіжних громадських організацій. Метою такої зустрічі є в першу чергу налагодження комунікації між об'єднаннями для створення дружньої та активної молодої команди. Разом з управлінням молоді спорту ми вирішили реалізувати проєкт, який залучить всі організації міста. Сьогодні кожна організація знайомиться, так як вони в подальшому будуть працювати разом, їм варто знати про свою діяльність. Тому ми сьогодні знайомимося, всі презентують себе. Також у нас буде сьогодні семінар від психолога,
Ігоря Гданського, так, по як налагоджувати зв'язок між групками людей, між командами. Присутніми на зустрічі були представники більш як 14 громадських організацій міста. Крім знайомства та налагодження контактів, організатори заходу планують одразу продемонструвати користь від співпраці. Яскравим прикладом цього стане новий суспільний проект, в якому візьмуть участь всі громадські організації. А основна мета і умова проекту, щоб кожна організація мала важливу роль в цьому проєкті. Тобто, якщо якась організація не має завдання, не має якоїсь ролі, то проект не може бути реалізований. Ось тому я впевнена, що вони разом завтра вони будуть в них буде воркшоп, вони будуть генерувати ідеї, а в результаті виберуть одну, розподілять завдання і будуть виконувати цей проект. Учасники з сьогоднішньої зустрічі, які в подальшому реалізовуватимуть проект, розповідають, така співпраця є дуже перспективною. До того ж, для майбутнього проекту їхні організації будуть корисними. Ми представляємо студентську раду Буковини. Це є аполітичною молодіжною громадською організацією. Вона об'єднує 18 вузів Буковини. Ну, на мою думку, одним із найбільших аспектів таких є це кількість студентів. Оскільки нас об'єднує 18 вузів, це величезна кількість студентів, величезна кількість людей, тому можна так сказати, в основному людьми, студентами, активністю. Наша організація має на меті всебічне патріотичне виховання молоді, самовиховання. Пластуни – це скаути, тобто скаути – це люди різнобічні, тобто ми звикли працювати в різних напрямах, і тому я вважаю, що пластуни можуть долучитися до будь-якого такого проєкту, якщо він корисний, якщо він цікавий і потрібний. Віктор Кармазнюк, Іван Бучелинський, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У дворику ратуші відбулось нагородження переможців всеукраїнських конкурсів та олімпіад. Серед нагороджених також були призери міжнародного рівня. Загалом грамоти та грошові заохочення отримали більше 80 чернівецьких школярів. Детальніше – в нашому сюжеті. Традиційно в кінці травня у внутрішньому дворику ратуші вручали нагороди найкращим учням чернівецьких шкіл та ліцеїв. Серед запрошених вчителі, батьки, представники влади та школярі. Першим з вітальним словом виступив міський голова. Це дуже приємно, коли бачиш стільки молодих чернівчан, які з молоду вже несуть так високо це звання і прославляють наше місто по світу, по Україні. Я переконаний, що ви – майбутнє нашого міста. І місту сьогодні потрібні ваші ідеї, ваша креативність, ваша енергія. На нагородженні присутніми були 84 учні освітніх закладів міста, які визначались у всеукраїнських олімпіадах з базових предметів, загальнодержавних чи навіть міжнародних конкурсах. Кожному з присутніх вручали грамоти та грошові нагороди. Це учні, які здобули перемоги на четвертому рівні, четвертому етапі. Тобто державні олімпіади з базових предметів, також учні переможці конкурсу захисту науково-дослідських робіт на державному рівні і переможці всеукраїнських і міжнародних конкурсів. 84 дитини. Нагороду за здобуте почесне перше місце у всеукраїнському мовно-літературному конкурсі імені Тараса Шевченка сьогодні отримує учениця 6 класу гімназії номер 1 Оксан Ірина. Я просто дуже люблю писати твори, мені це дуже подобається. І коли мені вчителька запропонувала взяти участь в цьому конкурсі, я з радістю погодилася. Думаю, виграла завдяки тому, що завдяки наполегливості я написала дуже багато, чернеток. Викладач Ірина, яка готувала її до всеукраїнського рівня, розповідає, для учениці 6 класу такий конкурс є випробуванням. І для того, щоб перемогти, потрібно наполегливо працювати. Звичайно, шлях до четвертого етапу дуже-дуже складний. Це знають ті, хто дійшли до цього найвищого етапу. Перемога дається тільки великою щоденною працею. Владислав Кожленко, Іван Бучелинський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього найкращого. Побачимось.